минулій серії ми з вами дізналися, що станеться з черв'яком, якщо його розрізати навпіл. А чи знали ви, що червоні каліфорнійські черв'яки здатні працювати на благо людини? Так, вам не почулося. Вони виготовляють найціннішу сировину для гумінових добрив, тобто вермікомпост. Органічні рештки, у нашому випадку гній великої рогатої худоби, проходячи через травну систему черв'яків, перетворюються на так звані копроліти – органічний матеріал, багатий мінеральними речовинами. На вигляд, якісний вермікомпост схожий на родючий ґрунт із гарною текстурою та приємним земляним запахом. Протягом 3 місяців популяція у 50 тисяч особин здатна повністю переробити на кожному квадратному метрі 400 кілограмів гною великої рогатої худоби. Оптимальна температура для роботи черв'яків становить 19-20 градусів, а вологість 70-75%. А ось за температури 5 градусів вони звільняють кишківник, припиняють харчуватися та впадають у сплячку. Вермікомпост, як різновид біогумусу, це екологічно чистий продукт, який слугує неперевершеною сировиною для виробництва гумінових добрив. Наявність у ґрунті черв'яків позитивно впливає на його аерацію та структуру, підвищуючи стійкість ґрунту до ерозії. І наостанок для вас ще один цікавий факт. 1 тонна біогумусу здатна замінити від 5 до 15 тонн гною. Цінність біогумусу полягає у його багатому складі. Гумінові кислоти, амінокислоти, ферменти, вітаміни, фітогормони, а також агрономічно корисна мікрофлора. Про це ми і поговоримо в наступній серії.